Вітайте наших ранкових гостей. Це Альона Петровська, викладачка відділення образотворчого мистецтва Херсонської школи мистецтв номер 1. Вона прийшла у компанії зі своїм синочком Романом. Доброго ранку. Доброго. Ну і ми тут багато говорили і про ягоди, і про фрукти, тому що дійсно літо цього року видалося надзвичайно щедрим для нас на ці смаколики, на ці ласощі. Ну і завжди постає питання, от з'їли ми там черешню чи абрикоску, куди діти кісточки, що викидати їх? Ні. Все можна примінити в мистецтві використати, навіть картини створювати, так? Так. Що сьогодні будемо робити? Так. Мы сегодня сделаем такой вот небольшой сувенир, который можно оставить на память, допустим, бабушке, после того, как к ней на лето приехали, покушали все, что у нее во дворе было. Вот, и таким образом сказать ей свое большое спасибо за вкусности. Угу. Вот, мы будем делать небольшое такое вот украшение, для которого нам понадобится ткань мешковина. Она более такая вот этничная, что ли. Угу. Вот, а что с тем? Палочки кофейные, мешалочки такие. Ну и, конечно же, косточки. Косточки можно использовать разные. Вот. Ну, абсолютно все да, пенили. Ягоды, фрукты. Любые там. Ягоды, фрукты, орешки, может, скорлупа орешек, да. Вот из того, что есть, можно уже смотреть, какую композицию сделать. Мы на данный момент будем использовать косточки абрикосок. Вот такие вот. Они, желательно, чтобы они уже были сухие. Ну, а їх треба якось спеціально висушувати? Ну, просто на сонечко хоча б положити. Цього буде достатньо. Цього буде достатньо. Не треба там сушку купувати. Можна там для маленьких деталек использовать косточки вишенок, допустим. Вони будуть такими от маленькими ізюмінками. Їх навіть в зависимості від композиції можна підкрасити чуть-чуть, подзолотити чим-небудь, так от побризгати. І вони будуть ефектні виглядати. Добре, давайте розпочинати. Да, сьогодні ми будемо використовувати не крашені косточки, тому що у нас достатньо такий яркий будет фон. Эко-стиль. Да, можливо, вот такой вот. Можливо, якась назва є для цього спеціально. Ну, потім придумаємо щось. Вот сначала придумывается техника, а потом красиво она называется. У нас вот яркие палочки, которые уже заранее мы подкрасили. Вот такие вот обычная лоза, виноградная тоже, чтобы безотходное производство было. Все туди, все для картины. Это будет имитация деревьев. Картина ж может быть разных размеров, так? А сами косточки мы будем клеить для того, чтобы создать видимость каких-то вот листиков или объема деревьев, допустим. Добре, так, у нас є чудо-пістолет, Рома, давай доєднуйся, будеш допомагати. Сейчас он чуть-чуть прогреется. И вот такой вот домик мы уже сделали его заранее из этих же палочек, получается, мы там порезали пополам и чуть-чуть вот так вот скрепили. Для того, чтобы он ярче выглядел на фоне мешковины, мы подклеили листик зелененький. И вот такой вот дачный домик, где живет бабушка и куча деревьев с вкусностями. Дачная фантазия. Да. Ром, ну, пока разогревается наше приладдя, без якого ну ніяк зараз у мистецтві не справитися. Пістолет клеєвий. Розкажи, чи частенько ти відпочиваєш на дачі, можливо, якийсь є літній будиночок, бабуся в селі? Так. Часто зимою, восени. На всіх канікулах, мабуть. Ну, майже. Майже, так. Добре. На останній місяць то я завжди виїжджаю, тому що то или руку сломав, то или рану зробив. Ну, яке ж літо, розумієте? Ну, да. Без усіляких пригод. Звісно, канікули, велосипед товариші і пішла. Але, весілля, мабуть, да. Це те, що ми будемо із величезним задоволенням згадувати да. через роки, як ми проводили да, час году, у бабусі в гості. Все літо у бабушки з рибалкою, осваювали удочку і велосипед. Ну, тобто на запитання, що таке там дача або дачне дозвілля, то Рома з задоволенням скаже, що це дійсно відпочинок, активний да. такий. Так, ну що, готовий наш пістолет до роботи? Я думаю, можна да, по чуть-чуть вже починати. Ром, давай. Вот. Ми допомагаємо. Да. Вот сюди ми потім клеїмо, мазати, приклеювати домик. Угу. Я ж говорю, от такими косточками, ну, буквально от кілька точечок. Вот, чтобы оно держалось.
Ну, це вже, знаєте, можуть бути такі абсолютно зайві косточки, тому що навіть коли ми з'їдаємо ягоди і фрукти, і залишаються ці кісточки, то у декого з них, у певних ягодах, кісточки навіть можуть бути кориснішими за саму ягоду, уявіть собі. Це, наприклад, оливкові, кизилові, виноградні, яблучні кісточки, гранатові, абрикосові і сливові. Оці ні в якому разі не викидайте. Їжте їх, застосовуйте, перемелюйте. Ну, власне, я думаю, що цю тему ми обов'язково, цієї теми ще торкнемося у наших наступних ефірах, що з ними ще можна робити. Ну, а поки що вчимося робити такі картини з кісточок і дачні фантазії. Так, і ще буквально... Я в дитинстві дуже любила варенье з косточок. У меня мама варила варенье из абрикосовых косточек. Там, конечно, это все разводилось абрикосами, но очень вкусно. Такий якийсь смак неординарний, мабуть, що був. Тому що я, наприклад, ніколи не куштувала. А воно як-то само прийшло к этому, тому що ми, як маленькі, ми любили розбивати косточки, поки там всі ці компотики варяться, косточок много. І ми розбивали, просто кушали косточки. Потім вирішили, чому би цим не поділитися з окружаючими. Я лише от пам'ятаю, що із сусідами на площадці то розбивали ці кісточки і задоволенням їли. Отаке було у нас дитинство. Ну що ж, майже вже готова наша картина. Так, ще одна косточка буквально, і давайте презентувати. Помимо косточек можно вот добавить небольшие такие. Ну, трошки зелени, да, звісно. Чтобы у нас дерево показалось более нарядненьким. Ну, щоб дійсно такий літній будиночок у нас вийшов. Так, ну і Рома зараз вже. Последний штрих. Таку клеєву краплину ставимо. Ну, поки Рома ставить клеєву краплину, Альон, я вам пропоную пригоститися нашими дачними частуваннями. Обирайте щось для себе, для Романа, прошу. Є у нас такі овочі, фрукти передбачення. Я дуже люблю огурчики. Огірки дуже полюбляє салатики, Альона і салати із них. Ну, а ще огірки можуть бути із передбаченнями. І от що вони вам віщують. Купіть цікаву книгу, про яку давно мріяли, і ви знайдете відповіді на всі питання. Отак. Ну, я думаю, що ця книга вам знадобиться на дачі, можете її потім ще почитати, окрім того, що пофілософствувати над цим. Ну що, дивіться, яка у нас картина вийшла, це супер. Давайте покажемо нашим телеглядачам. Ну, це можна, витвір мистецтва, справді. Чим більше, тим інтересніше, особливо, якщо хороше різнобразие косточок, теж можна робити різні композиції, різні дерев'я ставити. Вот, ну, у нас конкретно абрикосовий сад. Ну, дуже класно. Я хочу, щоб Рома нам щось побажав своїм одноліткам, однокласникам, які зараз всі весело відпочивають десь у бабусі. Я бажаю, щоб вони добре жили та не робили всяких поганих речей та собі боляче. Нехай це літо буде абсолютно безпечним для вас, шановні дітлахи. Ну,